Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі передача «Тема дня». Сьогодні ми поговоримо про період нересту, які обмеження і заборони це накладає на любителів рибної ловлі та інші актуальні питання. У нашій студії начальник волинь риб охорони Тарас Миколайович Кунчик. Вітаю вас у нашій студії, Тарасе Миколайовичу. Доброго дня. Отож, риболовля – одне з найбільш масових захоплень людини. Чи є дані, скільки риболовів-любителів у нашій області, чи ведеться така статистика? Ну, наразі такої статистики не ведеться. Ми плануємо це започаткувати, тому що якби думка народу про те, що кожен третій громадянин області долучений до рибальства, але все-таки нам би хотілося вивчити і кількість рибалок, які здійснюють свій активний відпочинок, так само і в майбутньому розбити їх по категоріях. Тому що дитяча риболовля, вона десь відрізняється від дорослої риболовлі, для чого в подальшому можливо спланувати навіть відведення спеціальних місць для дітей і для вже громадян, які б здійснювали свій активний відпочинок. Триває нерестова кампанія. Нагадайте, в чому її особливість і скільки вона триватиме? На території Волинської області основна нерестова кампанія розпочинається з 1 квітня. Ділиться на категорії водойм. На річках області вона буде тривати до 20 травня. На озерах області буде тривати до 10 червня. І на придаткових водоймах, до яких відносяться меліоративні канали, невеликі струмочки, до 30 червня. Винятком ще є нерестова заборона на території Шацького національного природного парку, яка буде тривати з 20 березня по 10 червня. Чи позначаються ці водойми особливими позначками? Взагалі, як це відбувається? Ні, особливими позначками водойми не позначаються. Тобто природа сама започаткувала умови для відтворення об'єктів тваринного світу, до яких відноситься і риба. Тобто до нерестовищ ми відносимо всі заплавні луки, мілководні ділянки, які є навколо озер, які є вкриті м'якою рослинністю, де риба могла б відкладати ікру, яка б в подальшому дозрівала, і відбувалося природне відтворення водних біоресурсів. Отож, які заборони і які обмеження накладаються на риболовів у період нересту? Згідно чинного законодавства, це регламентується правилами любительського спортивного рибальства, є обмеження по любительському рибальству. Тобто, в зв'язку з тим, щоб громадян нам не повністю забороняти вилов риби, дозволяється вилов риби з берега за допомогою водки з одним гачком або спінінгом. І так само добова норма залишається в силі, це не більше 3 кг на одного риболова. А що ще забороняється біля водойм? На сьогоднішній день за ініціативою управління є розпорядження обласної державної адміністрації, яке було прийнято в 2013 році. Воно є постійно діюче в зв'язку з тим, що в нас терміни нересту не змінюються. Даним розпорядженням є розроблені заходи. До цих заходів долучені інші природоохоронні служби, правоохоронні служби, тобто туди входить Національна поліція, яка є на території нашої Волинської області, прикордонні загони, Державна екологічна інспекція, служби охорони національних парків, управління водного господарства та гідрометеоцентр. Тобто, в даному випадку відбуваються заходи по насамперед контролю недопущення скиду забруднюючих речовин, які могли би внести негативні наслідки на водне середовище. Наприклад, будь ласка. Ну, це вже на облік беруться очисні споруди, які є офіційно зареєстровані. Їм доводиться також попередження про те, щоб в даний період здійснювати посилений контроль за роботою очисних споруд. Аналогічне питання в нерестовий період забороняється проведення днопоглиблювальних, вибухових робіт, якщо немає якоїсь необхідної потреби. Наприклад, якщо це було в Закарпатті, де змушені були підривати лід і, скажімо так, рятувати гідроспоруди, видобуття гравійно-піщаної суміші, тобто ті всі роботи, які механізовані, могли б наносити шум і небезпеку біля водних об'єктів. Ну, ось такі дії, наприклад, як помити машину біля водойми. Ну, помити машину, воно взагалі чинним законодавством забороняється, і не тільки в нерестовий період, це взагалі є заборона, називається воно як інші роботи в прибережній смузі водного об'єкту.
Тобто таким чином громадянин, маючи автомобіль, забруднює прибережну смугу маслами, автохімією, іншими засобами, яка з дощами змивається у водний об'єкт і може бути причиною негативних наслідків для розвитку водних біоресурсів. Ви вже згадали період тиші. От що це таке? Більш детально розкажіть. Ну, скажімо так, за оптимальних умов, це навіть за наші прадіди намагалися, був такий вираз, що в період нересту заборонялося бити в дзвони в церквах. Зараз, в зв'язку з тим, що суспільство є прогресивне, на місці не стоїть розвиток суспільства. Тобто сьогодні ми хоча б вимагаємо проведення цих вище перерахованих заходів, які я сказав, відсутність днопоглиблювальних робіт, якихось великих об'ємних ремонтних робіт, тобто це можливо буде влаштування мостів, де йде залучення транспорту, техніки, яка наносить все-таки шум, тому що риба, виходячи на заплаву, і коли відбувається період відкладання ікри, вона любить, щоб це було в тишині. Вона ховається від людського ока, від всіх інших моментів, шукає притаманні для себе умови, це м'яка водна рослинність, яка залита невеликою кількістю води, щоб вона прогрівалася. Тоді відбудеться відповідне нормальне природне відтворення, яке забезпечить вихід малька, а не його втрату. Яких неприємностей чекати риболовам, які не дотримуються правил і все ж таки рибалять за межами дозволених зон? Ще один момент, який забороняється під час нерестового періоду, це є користування плавзасобами. Тобто на сьогоднішній момент у нас в області діють правила користування маломірними суднами, якими є період відкриття навігації, тобто так званий період, коли можна користуватися плавзасобами, і є період закриття навігації. Тобто на сьогоднішній момент навігація є закрита, яка буде закрита і протягом нерестового періоду. Що це означає? Це означає те, що пересуватися плавзасобами взагалі по водних об'єктах за винятком контролюючих служб, до яких відноситься Національна поліція, прикордонна служба, Державна екологічна інспекція, наше управління Волині рибоохорони, заборонено іншим особам, ну і ще адміністрації служби охорони про заповідного фонду. Тобто цим категоріям можна здійснювати контроль і однак хочу наголосити, що наша міжвідомча нарада була домовленість усна обмежити використання підвісних двигунів, моточовнів під час нерестової кампанії. Тобто всі заходи по охороні збереженню водних біоресурсів максимально проводити з прибережної смуги для того, щоб і контролюючим органам не наносити шкоду і, скажімо так, порушувати цю тишу, коли відбувається нерест риби. По громадянах, якщо будуть виявлені ознаки порушення правил рибальства чинного законодавства, передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Адміністративна відповідальність – це накладення адміністративних штрафів при здійсненні вилову незаконними знаряднями лову від 340 до 680 гривень. Кримінальна відповідальність – може бути людина засуджена на термін до 3 років. При цьому ще може бути штраф від 3400 гривень до 6800 гривень. Ви вважаєте, ці штрафи лякають браконьєрів? В минулому році нашим управлінням було доведено до суду 8 кримінальних справ. По всіх кримінальних справах судом було прийнято рішення про винуватість осіб, які скоїли ці всі питання. За щирим каяттям справи ці були закриті, однак громадяни компенсували збитки, які були нанесені державі, а це порядка 100 тисяч гривень. І двох громадян в лютому місяці було притягнуто до кримінальної відповідальності шляхом позбавлення волі на 1 рік і 6 місяців. Тобто відповідальність на сьогоднішній момент є достатньо для громадян. Єдине питання, що коли вже громадянина затримуєш, порушника, коли він починає відчувати, що є закон в державі, він зразу говорить, що на цю суму я міг би піти на ринку, придбати спокійно таку-то кількість риби і не займатися цими речами, які, скажімо так, призвели до порушення законодавства. Ну, а бувають такі випадки, якщо ось людина рибалить, але все ж таки не повідомлена про нерест, не знає усіх цих правил, і ось її ловлять, штрафують і таке інше. Вона каже, що вона
не ознайомлена з цим усім, що тоді? Чи бувають такі випадки, як з тим? Звичайно, робота нашого управління направлена не лише на каральну функцію. Ми намагаємося доносити до громадян, займатися насамперед попереджувальними заходами, де зараз до нерестового періоду, практично за місяць часу, ми в пресі публікуємо на телебаченню, максимально в нас є свій інтернет-сайт, максимально викладаємо інформацію, що можна, що не можна робити. Незалежно від нерестового періоду, протягом року теж є відповідні заборони, де теж ми доводимо до громадян, що дотримуйтесь чинного законодавства, і вам рибалка буде в насолоду, а не буде ваша сім'я там якийсь період часу ущемлена в тому питанні, що ви повинні будете відшкодовувати ту шкоду, яку нанесли державі. Тобто на сьогоднішній момент працюємо в такому полі, насамперед це йде попереджувальна робота. У нас немає доведених показників по кількості штрафів, по виявлених збитках. У нас є питання наведення порядку. І ми сьогодні на міжвідомчій нараді і на всіх наших круглих столах, і при зустрічах з громадськими організаціями, з самими рибаками, пояснюємо, що якщо є факти незаконного вилову риби, якщо є факти порушення природоохоронного законодавства, і десь можуть бути задіяні співробітники Волині рибоохорони, сьогодні є інші служби, які можуть це питання припиняти. Це є Національна поліція, це Державна екологічна інспекція, це є прикордонна служба, і ми сьогодні дбаємо за очищення наших рядів. Якщо будуть виявлені факти, що наш працівник десь якимось чином є задіяний, і це буде доведено, а не так, що сьогодні більшість інформації поступає, якщо працівник прийняв правильне рішення, покарав громадянина, на нього йдуть ряд скарг, які не підтверджуються в кінцевому результаті. Тут теж треба дивитися по цих всіх питаннях. Сьогодні, ще раз кажу, в області, крім рибоохорони, мають право затримати громадян і інші правоохоронні і природоохоронні органи. Наприклад, чи можна якось долучитися чи створити ініціативну групу, щоб співпрацювала з рибінспекторами, і повідомляти їм про помічені порушення вилову риби? От, скажімо, які мої дії як громадянки в цьому, якщо я все ж таки виявила дії браконьєрів, скажімо? Волинська рибоохорона зацікавлена в співпраці з громадянами, з громадськими організаціями. Буквально позавчора у нас була проведена нарада з громадськими організаціями, які мають долучення до риболовної справи. Тобто це є Федерація підводного спорту Волинської області, це є Федерація риболовного спорту, це є інші громадські організації природоохоронного напрямку. І ми намагаємося долучити громадськість, тому що не раз ми вже повідомляємо громадянам, що державний інспектор Волинської рибоохорони, він є не якась надприродна особа. Він не може прилетіти з неба і навести порядок там на водному об'єкті. Тому що є свої там обмеження і матеріально-технічної бази, є свої нюанси в тому, що на сьогоднішній момент за інспектором закріплено 2, а то й 3 адміністративних райони, яку має відповідно свою протяжність, то ми пропонуємо небайдужим громадян насамперед, якщо виявлено правопорушення, не лише повідомляти правоохоронні органи, а вживати всіх заходів по затриманню цього порушника на місці. Для чого? Для того, щоб була збережена доказова база. Чим цей порушник займався? Яким чином він це робив? Це може бути відеозйомка, це може бути фотографування, це може бути будь-які матеріали, які потім в суді можна буде довести, тому що коли на практиці відбувається питання, громадянин телефонує до нас в управління, поки вийде група, це умовно 20-30 хвилин, громадянин вже вийшов з води, він вже перевдівся, сидить в автомобілі. Тобто доказів вже немає. Так, і каже, я нічого не скоював. Довести інспектору рибоохорони про те, що дійсно було порушення, є дуже важко. А громадяни, які стоять поруч, десь зі своєї точки зору оцінюють це питання, ніби йде кришування даного моменту. Тобто, ще раз наголошую, сьогодні, якщо громадським контролем, з участю громадських організацій, просто громадян по Конституції України, кожен має право припинити правопорушення, яке йому відомо, яке він бачить на місці. Переважно на відпочинок виїжджають компаніями. Якщо одна, друга, третя компанія затримують того негідника, який здійснює при дітках, при інших питаннях свої неправомірні дії, це дасть користь, і в другий раз
цей же самий громадянин буде боятися. Він буде озиратися не тільки на контролюючі органи, він буде озиратися на будь-яку кампанію, а врешті-решт ми наведемо лад на наших водойм. І все ж таки, чи бувають такі випадки, коли до вас звертаються прості громадяни? Так, звичайно. За участю простих громадян у нас в управлінні працює гаряча лінія. Неодноразово звернення громадян допомагали нам виявити правопорушення. Тому що навіть буває так, що група, обстежуючи дану водойму, від неї від'їжджає на кілометрів 15-20 і поступає телефонний дзвінок. Тому що ті громадяни, скажімо так, які мають намір вчинити щось незаконне, вони теж слідкують. Відслідковують питання, де знаходиться там наша група за допомогою телефонних дзвінків, за допомогою колег. І коли поступає телефонний дзвінок, громадянина група повертається назад, це теж приносить користь у припиненні правопорушення, затриманні громадян і в кінцевому результаті це його покарання. Скажіть, а чи можна казати, що під час нересту збільшується браконьєрство? Звичайно, така тенденція є. Чому? Тому що якщо в зимовий період риба в основному по своїх біологічних аспектах намагається віднайти глибше місце, це так називається зимувальні ями, яких є небагато на території області. І якщо навіть ви помічали це, якщо йде підльонний вилов риби, то рибалки десь акумулюються в одній стороні акваторії. Тобто це говорить про те, що там є скупчення риби, там є углублення. В нерестовий період риба намагається вийти на заплаву річки, тобто це є залиті луки, залиті є трав'яниста місцевість, де маточне поголів'я відкладає ікру. Для того, щоб ікра запліднилася і з неї вийшов мальок, необхідна відповідна температура. Якщо це буде на глибині, там буде недостатня температура, просто не дозріє ікра. В даному випадку риба, виходячи на мілководдя, а це є більші особини, тобто це вже 4-5-6 річні особини, вони стають легкою здобиччю громадян, тому що тут вже не потрібно такий снаряд лову, як сіток. Тут у нас на Волині застосовують такий народний промисел, як остія. Тобто це 4-6-10 зазубрин, які насаджуються на дерев'яний кілок, і просто там громадянин в гумових чоботях або там відповідних спорядженнях гумових, які не пропускають води, ходить по цій акваторії, де риба може вийти на нерест, і просто шляхом наколювання її вилучає з водного обігу. Таким чином, частину її він травмує, просто частину десь там забирає, власне, з водного середовища. Але от як, на вашу думку, позбутися цієї системи браконьєрства? Що потрібно зробити? Мені здається, що в нашій державі достатньо каральних функцій. В нашій державі необхідно за допомогою громади це все питання активізувати, як я говорив вже попередньо, щоб кожна компанія, кожен рибак приймав активну участь у збереженні природних ресурсів. Тобто він повинен дбати про те, що, ще раз говорю, не наш інспектор, не екологічний інспектор, не працівник Національної поліції, вони не наділені якимись архісилами, які могли би там прибути і навести порядок. Затримання і після цього громадський контроль. Щоб та справа, коли затримали громадянина, вона все-таки знайшла логічне завершення. Тому що є випадки, коли там десь справа заминається, закривається, інші всі моменти. В нас на сьогоднішній момент ще тривають з 2013 року кримінальні справи, які неодноразово намагалися закрити, ми їх не даємо закрити, ми на них поставили жорсткий контроль. В одній з справ сьогодні приймає участь наш працівник, який побував в зоні АТО. Тобто це теж дає якусь свою користь громадську, де вже громадські активісти з АТО допомагають в вирішенні цієї справи. І скажімо так, що нелегко приходиться доводити в суді винуватість даного громадянина. Тому що є різні аспекти, ще раз говорю, саме головне – це доказова база. Хоча по цій справі, що я говорю, вона стосується Старовижівського району, 8 разів сам суд Старовижівського району вбачав ознаки кримінального злочину. По якихось невідомих причинах поліція закривала цю справу, ми в судах відновлювали цю справу, тобто таким чином ми зі своєї сторони ведемо контроль. Але якщо буде ще громадський контроль, це дуже велика сила.
Це дуже велика сила, і повірте мені, що якщо сьогодні об'єднуються територіальні громади, то практично в селі знають, хто займається непотрібними речами. Не все село, скажімо так, має сітні зарядилово, тому що вони сьогодні вартують, мають якісь електроловильні пристрої, що це взагалі сьогодні недопустимо в наших водоймах. Слава Богу, що вже десь немає в нас інформації про вибухові знаряди, які в попередніх роках застосовувалися, затримувалися громадяни. І під час обшуків, відомо, виявляли заготовки для подальшої риболовлі. Скажіть, а хто контролює реалізацію риби на ринках в нерестовий період? В нерестовий період теж хочеться повідомити громадянам, що є різниця. Не вся ця риба, яка реалізується на ринках, вона є з природних водойм. Вона є з ставкових господарств, де ставкове господарство сьогодні діє згідно закону про аквакультуру. Воно набуває, користувач набуває статусу суб'єкта аквакультури, і він займається цілорічним вирощуванням риби. Ця риба, яка реалізується на ринку, в основному це є короб, товстолоб, білий амур, щука, карась, це є вирощена риба в ставкових господарствах, вона не має відношення до нерестового періоду. Вже якщо на ринку появляються такі елементи, як окунь, плітка, краснопірка, тамлин, природні, які в нас в області суб'єкти культури не вирощують в штучних умовах, тоді це вже треба телефонувати нашим фахівцям, а також дирекції ринку. Тобто сьогодні ми звертаємося і до дирекції ринків про оновлення або внесення змін в правила торгівлі, де чітко прописано на законодавчому рівні заборона реалізації сітних знарядь лову, аналогічно водних біоресурсів без належного оформлення документів. Скажіть ще таке питання, чи можна ловити раки у період нересту? На раки теж відбувається заборона, тому що під час нересту в раки відбувається линька. Але хочу зробити акцент на те, що на території Волинської області, західних регіонів, линька раків відбувається двічі. Тобто вона відбувається в період весняної нерестової кампанії. Це з 1 квітня, в основному це десь іде вже середина квітня, середина травня, аналогічно повторюється ця линька з серпня по вересень місяць. Тобто під час двох цих моментів, що стосується раків, так само в нас діє заборона на їх добування. Ну, у зв'язку з активним виловом риби скорочується чисельність іхтіофауни у водоймах краю. Зрозуміло, що відновити природні запаси важливо зариблювати водойми. Як іде справа в нашій області з цим і чи є кошти? Так, в нас в області є так називаємий природоохоронний фонд, в який надходять кошти за збитки, нанесені довкіллю, за викиди забруднюючих речовин. І з цього фонду вже два роки поспіль виділялися кошти на зариблення водних об'єктів, які є на території області. Тобто це мова йде про Ковальське водосховище і заплаву річки Стир, яка знаходиться біля мосту, що по вулиці Ковальській. Тобто два роки з цього фонду виділялися кошти, спільно з громадськістю проводилися ці роботи з відтворення. Ну, на жаль, що цих заходів є недостатньо, але в період нересту проводять свої роботи по відтворенню і громадяни, яким надано в оренду водні об'єкти, то теж хочу зробити наголос про правомірність проведення цих робіт з відтворення. Тобто на сьогоднішній момент законодавством заборонено вселення чужорідних видів риб, які не притаманні нашому регіону, воно можливо лише за згодою і отримання відповідних дозвільних документів. Все подальше зариблення, яке би орендар планував за винятком з об'єктів аквакультури, повинно відбуватися за участю представників Волинь рибохорони. Є відповідна процедура, яким чином робиться, які документи подаються. Для того, щоб провести зариблення, можна звертатися до нашого управління. Наші фахівці нададуть повністю всю інформацію, яким чином, який пакет документів потрібно підготовити для проведення цих робіт з відтворення. Тому що складається акт державної форми, який підтверджує те, що орендар поніс затрати, орендар, скажімо так, умовно посіяв, і йому буде що восени пожати. До речі, які види риб найбільше є у наших водоймах, і які з них унікальні?
Ну, найбільш розповсюдженими рибами, видами риб, це є там порядка 10 видів, той самий карась, та сама плітка, краснопірка, лящ, щука. Розвилася досить зараз серйозна популяція сома, повертається до нас популяція судака. Унікальними є ті види риб, які занесені до Червоної книги. То це та сама річкова міноа, і це той самий червоний карась золотистий, який був притаманий нашим річкам, в основному це річка Прип'ять, Поліські регіони, скажімо так, що його в попередньому періоді було дуже достатньо, зараз він вже йде як зникаючий вид. Так як ми знаємо, що Україна має більше мільйона водойм, але чомусь у магазинах та на ринках здебільшого продається риба, завезена з-за кордону. Чому так і де наша риба? Ну, тут трошки я не можу погодитися з цим питанням. З-за кордону заводиться в основному це види риб оселедцеві. Якщо говоримо про прісноводні види риб, практично з-за кордону імпорту немає. Тобто за кордону йде тюлька, оселедці, скумбрієві види риб. Прісноводні види риб в нас достатньо по їх вирощуванню. Єдине питання, що на сьогоднішній момент собівартість вирощування їх є досить велика, і в більшості громадяни надають перевагу морським видам риби, тому що вона якби є дешевша. Сьогодні... Тобто ви кажете, що в Україні займатися риболовлею на промисловому ринку, тобто не варто, так? Ні, воно варто тільки трошки з іншої сторони, по принципу тому, як пішла Європа. В Європі практично на природних водоймах ніхто промисловим вирощуванням риби практично не займається. Робляться штучні об'єкти по типу, як ніби, умовно можна так їх назвати, як ніби акваріум, це басейнові принципи, які незалежно від погодних умов, незалежно від якихось катаклізмів і інших питань, в штучних умовах проводиться вирощування риби. Навіть в нас на Волині можна вирощувати морську рибу завдяки новітнім технологіям, які відбуваються. Тобто це принцип іде майбутнього, можна порівняти як з птахокомплексами. Тобто будується такий самий комплекс, який вже націлений на вирощування риби. І ця риба при надмірній кількості буде мати низьку ціну і буде доступна до громадян. В нас на сьогоднішній момент відбуваються поки ще ці всі питання вирощення риби на колишніх ставках, які належали до рибогосподарських господарств. Зараз вони є надані по-новому в оренду. Ну, тут є своя складність, тому що виробничі процеси залежать від дуже багатьох факторів. Якщо ми пам'ятаємо, минулий рік це була недостатня забезпеченість водою, відразу це стало відбитком по зниженню виловленої риби, які дали нам суб'єкти, ті, які займаються вже професійно вирощуванням риби. Плюс кліматичні погоди, плюс захворювання. Ну, свої моменти, аналогічно як і якісні показники води, вони мають вплив дуже серйозний на кінцевий результат, який відбувається і в собівартості риби, і в її кількості, яку вирощують. Що ж, Тарасе Миколайовичу, дякуємо вам за розмову. Нагадаємо нашим телеглядачам, що сьогодні ми говорили про період нересту, тож будьмо гуманними до природи та дотримуємося правил поведінки біля водойм. Дякуємо, що були разом з нами і до зустрічі.